Міська рада придбала для миколаївських поліцейських 4 нових спеціалізованих автомобілі для патрулювання вулиць міста. У Миколаєві діє комплексна програма підтримки та сприяння діяльності правоохоронних органів. Саме в її рамках і закупила автівка за кошти державної субвенції в розмірі 1 600 000 гривень. 4 новеньких Renault Logan відтепер патрулюватимуть Центральний, Інгульський, Корабельний та Заводські райони Миколаєва. Наявність цих автівок, за словами правоохоронців, значно покращить оперативність реагування на повідомлення про злочин. Ці автомобілі вже з завтрашнього дня вийдуть на територію міста працювати. Вони будуть розподілені на превентивну діяльність для того, щоб досить якісно відпрацьовувати повідомлення про злочини і займатися профілактикою злочинності. В майбутньому від Миколаївської міськради в межах програми сприяння діяльності правоохоронних органів планується здійснити ще низку заходів. У планах це робота над програмою «Безпечна громада». Ми вже зустрічалися з вашим начальником районного управління. Це і встановлення камер, які будуть допомагати вам у проведенні вашої служби. Це також ми плануємо працювати над програмою «Поліцейський офіцер громади». Ми вже передали вам декілька опорних пунктів. Відтак, програма ця має на меті сприяти підвищенню ефективності заходів по забезпеченню громадського порядку в Миколаєві. Олег Гордій для МСН.